Після нової масованої ракетної атаки Російської Федерації по Україні Польща підняла у повітря свої винищувачі f 16 Інформацію поширила європейська правда з посиланням на оперативне командування Збройних сил Польщі. За словами командування. З метою забезпечення безпеки повітряного простору Польщі було розпочато повітряне патрулювання, в рамках якої було піднято у повітря дві пари винищувачів F-16 та літак заправник союзників. Уточнено, що близько 5 годин 45 хвилин ранку одна пара винищувачів, що базується у ласках, здійснила зльот, а приблизно о 6 годині 15 хвилин ранку інша пара з бази у Кшесинах також вийшла на повітря. Командування вказало. Зазначаємо, що діяльність польської та союзної авіації в нашому повітряному просторі може супроводжуватися підвищеним рівнем шуму, особливо у східній частині країни.